вечора. В ефірі «Тема дня». У жовтні-грудні, згідно з рішенням Кабміну, до Збройних сил України та інших військових формувань відправлять 15 200 осіб. Сьогодні ж ми поговоримо, що потрібно знати про осінній призов 2019 на Тернопільщині. Гостем студії є Петро Сирко, заступник військового комісара Тернопільського обласного військомату, начальник відділу комплектування та призову. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Перш ніж ми розпочнемо розмову, пропоную переглянути коментарі. Усім юнакам призовного віку роздістані повістки, згідно яких вони повинні з'явитися на свої призовні дільниці до військових комісаріатів, в яких вони перебувають на обліку. Якщо в разі того повістка з якихось певних причин не надійшла, то кожен громадянин призовного віку зобов'язаний в 10-денний термін з дня оголошення указу президента з'явитися до свого військового комісаріату, де він перебуває на обліку. Для того, щоб отримати відстрочку або звільнитися від призову на строкову військову службу, потрібно особисто з'явитися в військовий комісаріат та пройти медичний огляд, надати усі медичні документи. Якщо лікарям буде важко визначити степінь придатності до військової служби, таких призовників ми скеруємо в профільні лікувальні заклади районного або обласного рівня. І вже по заключеннях актів досліджень стану здоров'я приймається цією військово-лікарською комісією рішення щодо подальшого призову або звільнення від призову. Скільки юнаків призвуть до військової служби на Тернопільщині восени? Хочу сказати так, що відповідно до указу президента, з 1 жовтня розпочався призив на теренах Тернопільської області і загалом по Україні. Що стосується Тернопільської області, порядка 500 чоловік буде призвано і відправлено до військових частин Збройних сил України та інших військових формувань. Призовники будуть направлені безпосередньо до навчальних центрів, де вони здобудуть первинні військово-облікові спеціальності. Після цього вони будуть розподілені між військовими частинами і вже по закінченню навчання будуть направлені для несення служби в пунктах постійної дислокації військових частин. Якщо порівнювати з попередніми призовами, чи змінилася кількість призовників? Щоб сказати, що суттєво воно не змінилося. Цифра приблизно для Тернопільської області складає 500-550 чоловік по призивах. А як ця цифра визначається? Ну, цифра визначається в залежності від наявності призовного ресурсу області. Ця цифра затверджується постановою Кабінету міністрів, на це виділяються відповідні кошти, і кошти затверджуються Кабміном для кожної області індивідуально. Залежно від наявності того ресурсу, який перебуває на військовому обліку областей. Чи забезпечують призовників всім необхідним? Чи, можливо, вони щось мають мати з собою перед тим, як вступити на військову службу? Призовники, які йдуть на строкову військову службу, забезпечуються в навчальні центри і військові частини повністю вони перебувають на державному забезпеченні. Це мається на увазі і харчування, проживання і всі необхідні елементи, які потрібно призовнику. Безпосередньо з собою призовнику не потрібно, треба потрібно мати паспорт і ідентифікаційний код для того, щоб військовій частині виплачувало то грошове забезпечення, яке передбачено для солдатів строкової військової служби. От, власне, що передбачено, які соціальні гарантії, на які може розраховувати призовник? Скажу так, що при призові на строкову військову службу виплачується допомога там в розмірі 3,5 тисяч. При звільненні це одноразова виплата, яка передбачена постановою Кабміну. Також при звільненні виплачуються відповідні виплати, коли призовник вислужив строкову військову службу. Хочу додати, що згідно статті 19 Кодексу закону про працю, призовники, які на момент призиву
працювали і звільнені у зв'язку з призивом, за ним зберігається робоче місце напротязі всього терміну служби і середня заробітна плата, яку він отримував на підприємстві, установі чи організації. Тобто він ще отримує, що... Однозначно, то, що він отримує в військовій частині, це є грошове забезпечення. І, відповідно, які працювали до призову, отримують середній заробіток по підприємству, організації, установі. От ми почули в коментарі, що можлива відстрочка від служби в армії. За яких умов? Так, скажу, відстрочка надається за рішенням районної призовної комісії. За сімейними обставинами, за станом здоров'я. Я зараз назву. За станом здоров'я, для продовження професійної діяльності і за освітою. Якщо взяти безпосередньо за сімейними обставинами, це там батьки, батько чи мати, чи обидвоє батьків є, наприклад, пенсійного віку, чи інвалідами. За умови, якщо в сім'ї немає інших осіб, які згідно чинного законодавства, які є громадянами України, які за чинного законодавства зобов'язані піклуватися про батьків. Призовники, в яких є одинокий батько або одинока матір, які там виховують двоє і більше неповнолітніх дітей. Але за умови, є одна умова, що призовник має бути офіційно працевлаштований на момент призиву. Призовники, які мають дитину з інвалідністю, дружину з інвалідністю, дитину віком до 3 років або старше 3 років, яка виховується без батька або без матері. Також призовники, які мають вагітну дружину, наголошую дружину, не дівчину, бо дуже приносять довідки, от в мене є дівчина, ми розпишемося. Ні, має бути чітко зареєстрований шлюб, свідоцтво про одруження, свідоцтво і довідка, завірена головним лікарем про те, що є дружина вагітна. Також призовники, які є сиротами або з числа осіб, які позбавлені батьківського піклування. Цієї відстрочки вони можуть скористуватися, а можуть і не скористуватися. Тобто ж призовник по заяві пише заяву і є бажання служити, може служити. Це всі відстрочки, які передбачені, а тут за бажанням призовника. Він може нею скористатися, а може не скористатися. Тобто може бути таке, що до якого віку призивають? Призовний вік нас згідно чинного законодавства, згідно статті 15 Закону України про військовий обов'язок військову службу, від 18 до 27 років. Тобто може так бути, що до 27 років, так, точно. А тоді після 27 років? Після 27 років призовник переходить в категорію військового зобов'язаного. Це ті особи, які там не служили, або там визнані, наприклад, були там непридатні, або які вислужили. І від 27 до 60 років це люди, які перебувають на військовому обліку, як військовозобов'язані, в разі необхідності там об'явлена чи мобілізація, чи інші заходи, які проводяться на теренах України. А, наприклад, якщо після 27 років виявила людина бажання піти на службу, чи можливо таке? Можливо, тільки військова служба за контрактом. Будь ласка, звертайтесь, міський військовий комісаріат, ми готові прийняти, розглянути. Також є категорії громадян, які не підлягають призову. Так. Які? Є стаття 18 Закону України про військовий обов'язок, військову службу, де передбачено ті люди, які взагалі звільняються від призову. Це призовники, які визнані непридатними до військової служби за рішенням медичної комісії, призовники, які проходять службу у військовому резерві, які пройшли військову службу до набуття громадянства в інших державах, ті, які після закінчення вищих навчальних закладів отримали військове спеціальне начальницьке звання, і призовники, у яких батьки, там, рідні, брати, сестри загинули, померли або отримали інвалідність під час проходження військової служби або військових зборів військовозобов'язаних. У Волинському військкоматі також розпочали підготовку до осіннього призову на строкову службу. Від області підуть служити близько 500 хлопців. Про це розповів заступник військового комісара Волині з питань призову Юрій Кучер. Маємо сюжет, як проходять призовники військову лікарську комісію. Дивимось. Спину я подавляю.
Спеціалісти військово-лікарської комісії оглядають призовників. Сьогодні до обласного військкомату приїхали хлопці з Ківерцівського, Рожичинського районів та Нововолинська. 23-річний ківерчанин Ілля Озоровський каже, що після університету працював за кордоном. Моя депортація, якщо чесно кажучи. Да, вже змушений якби тут перебувати рік того часу. І вже той рік часу, я вже думаю, можливо, все-таки армія якби більш дисциплінує. Поки не знаю, що мене очікує, ну якби це певне випробування. Доволі хочеться себе якби побачити в різній стихії. Якби це цікаво. 19-річний Віталій Пархомчук із Літогощі Рожичинського району розповів, що проходить медкомісію, бо хоче служити у Нацгвардії. Йду на контракт, виходить. Хочу служити. Ну, в Нацгвардії 3 роки. Нормальна вакансія, в принципі, так само зарплата. Є якась перспектива, в принципі. Вдома рахуюся, ну, в Луцьку. Служу, буду, в принципі, як на роботу. Голова військово-лікарської комісії Анатолій Рудь каже, що з 230 призовників, яких оглянули, 28 хлопців мають проблеми зі здоров'ям. Їх відправили на дообстеження. Це як і серцево-судинні захворювання, патологія хребта, неврологічна патологія, патологія зору. Скеровані на додаткове медичне обстеження в обласні лікувальні заклади. За результатом обстеження по ним буде також прийнято відповідно експертне рішення. Представник 80-ї десантно-штурмової бригади Богдан Яблуновський каже, що до хлопців, які захочуть у них служити, є особливі вимоги. Вимагається певна категорія людей, скажімо так, з певним фізичним вихованням, розвитком скорше, з відважністю. Особливість десантно-штурмових військ – це стрибки з парашутом. Відповідно, йдучи в цей род військ, військовослужбовці мають розуміти, що це таке. Заступник обласного військового комісара з питань призову Юрій Кучер каже, що від Волині на службу має піти близько 500 юнаків. Точно їхню кількість у Міноборони ще не визначили. Переважно більшість піде служити в Збройні сили України. І в інші військові формування, тобто Національна гвардія, Державна прикордонна служба та Державна спеціальна служба транспорту, 136 волинян. З них до Національної гвардії 120 волинян, буде можливість служити і в Луцьку, і по останній інформації також в Луцьку будуть служити в повітряних силах. Призову підлягають хлопці від 18 до 27 років. Згідно з указом президента, нині на строкову службу йдуть з 20 років. З 18 також вони можуть проходити військову службу. Є така практика, що приходиться їх шукати, ловити, тому що неодноразово я вже звертав увагу, що громадяни не звикли виконувати закон України. Ми почули про структури, в яких матимуть можливість проходити службу призовники з Волині, як щодо Тернопільщини? Приблизно хочу сказати, що плани завдання Волинської і Тернопільської області, вони практично одинакові, тому що ресурси у нас практично теж одинакові. Порядка 190 чоловік буде відправлено до інших формувань, ну, а саме Національна гвардія України, Державна прикордонна служба і Державна спеціальна служба транспорту. І решта кількість, порядка 300 чоловік, будуть відправлені до Збройних сил України. Як це буде визначатися? Чи можуть виявити своє бажання юнаки, де вони хочуть служити? В принципі, так. Якщо призовник відповідає рівню освіти, стану здоров'я, ну, хочу наголосити, що до кожного виду, роду військ є своя вимога. Це передбачено положення про військово-лікарську експертизу. Враховується побажання призовника, враховується рівень його освіти, рівень здобутої спеціальності. Зрозуміло, що от в сюжеті було сказано про десантно-штурмові війська, що це, да, там вимога оптимальна, тобто хлопчина повинна бути без обмежень, там, без плоскостопих, типу, ну і відповідно бажання пригати з парашута. Це основна умова. Для Національної гвардії там теж підвищені типу, вимоги. І не призиваються призовники до Національної гвардії, які мають татуювання на відкритих ділянках тіла. Чому? Ну, тому що вони
є правонаступниками військ МВС, МВС, і вони здійснюють патрулювання по місту, здійснюють охорону об'єктів, здійснюють охорону перевезення людей, які бувають під слідством, судами. Тому це запам'ятовуються ознаки, і по них можна вичислити людину в подальшому. От ви говорили про освіту, так? Що так. Також звертається увага на освіту. Чи можливо під час військової служби отримати освіту, і чи завжди вона має бути військовою? Військову освіту в будь-якому випадку солдат отримує первинну військово-облікову спеціальну. Вже яка там водій, стрілець, це питання друге. Під час проходження служби можна отримати водійські права, можна отримати посвідчення водія з правом керування крану, що, наприклад, в Тернополі це дуже, дуже важко. А от юнаки, які будуть призвані до Державної спеціальної служби транспорту, да, там така військова спеціальність передбачена, яка є, наприклад, в Тернопільській області дуже дефіцитною. А так спеціальності різні, і там гранатометники, наводники, і стрілець, і такі первинні посади, і оплачується це навчання? Ні, це безплатно, це за рахунок держави, це все передбачено в бюджеті на цей період, поки призовник проходить строкову військову службу. Чи може призовник виявити бажання служити недалеко від дому? І чи можливо так? В принципі, можливо, і може виразити бажання. Я особисто призовом займаюся порядка 24 років. Стараюся звертати увагу на сімейний стан, коли розподіляю призовників поміж командами. Але що стало в останні 3 роки, що призовників ми направляємо от в навчальні центри. Раніше, наприклад, безпосередньо можна було направити навіть в нашу колишню 11-ту бригаду, ну, чи в даний час 44-ту артилерійську бригаду. Зараз призовники йдуть, є назначальні центри на Львівщині, в Чернігові навчальний центр Десна і повітряні сили Васильків, ну і військово-морські сили. Тому так безпосередньо, наприклад, якби хотів призовник служити в Тернополі, вже в даному випадку не вийде. Він може повернутися тільки після навчання в навчальному центрі. Але бажання враховується, що чи відправити, наприклад, за вимогою, наприклад, в навчальний центр Десна Чернігівської області. Ну, якщо є якісь сімейні обставини, звісно, зрозуміло, ми хлопчину направимо в Тарич, які знаходяться порядка там 20 кілометрів від міста Львова. Розкажіть, як діяти, коли прийшла повістка? Скажу так, що чітко передбачено в законі України, що призовники оповіщуються повісткою. Військові комісаріати, органи місцевого самоврядування, там сільські ради вручають безпосередньо призовникам. Це має бути повістки. Особисто. Чому? В принципі, так. Повістка – це є документ, який має бути вручений. Хочу просто наголосити, що задають питання і такі, от вручили повістку на вулиці. Ну, не передбачено в законі України, де вручається повістка. Написано, що призовник оповіщається повісткою. Якщо я військовий комісар, і я знаю призовника в лице, чому я не можу, наприклад, вручити йому повістку? Це не є порушенням чинного законодавства. Затримують, наприклад, там і вручають повістки органи національної поліції. Да, це в них передбачено, типа, згідно чинного законодавства. Тобто і поліція може вручати? Так, що це. Ну, поліція разом з працівниками військового комісаріату. Тому що безпосередньо вручає повістку працівник, але міліція має право за якісь умови затримати призовника, згідно статті 38, затримати і доставити до військового комісаріату. Якщо повістка з якихось обставин не прийшла, враховуючи 10 днів з моменту дії указу президента, призовник зобов'язаний сам з'явитися до військового комісаріату за місцем перебування на військовому обліку. Це вже його конституційний обов'язок. Тому що ми знаємо, що багато призовників перебуває за кордоном, що це і приходять працівники воєнкомату чи місцевого органу самоврядування на подвір'я в помешкання. Мати, наприклад, призовника немає. Але призовник з'явився, якщо приїхав в якийсь певний період, зрозуміло, він мав би з'явитися
і виконати той обов'язок, який передбачений. Тобто, якщо, пропустимо, хлопець призовного віку, зараз є за кордоном і не з'явився протягом 10 днів, буде відповідальність на ньому? Так, так. Тут в тому випадку наступає адміністративна відповідальність за порушення правил військового обліку. Взагалі, адміністративна відповідальність відповідає за порушення правил військового обліку, за втрачу, порчу там, приписного свідоцтва, за ненадання інформації про місце перебування, про зміну місця проживання, про зміну в сімейному стані. От він покинув Україну, там виїхав за межі, він мав би повідомити, що він виїжджає там більше на, як на 3 місяці за межі України. І, відповідно, він би мав знятися з військового, тимчасово знятися з військового обліку, як такий, що вибув за межі України більше, як на 3 місяці. Тобто, теоретично, він вже на наступний призов мав би призиватися, так? Якщо... Ну, так. Так. Це не знімає з нього обов'язку? Не знімає обов'язку, типу, цей. Такі призовники рішенням районної призовної комісії, вони будуть зараз, ну, оформлятися документи в органи національної поліції для здійснення розшуку і доставки до військового комісаріату. Ще яка існує відповідальність, окрім адміністративної? Ну, крім адміністративної, є і кримінальна відповідальність. Це, до кримінальної відповідальності притягуються ті призовники, які, отримавши повістку на відправку, вже на після проходження призовної комісії отримали повістку на відправку і не з'явилися на збірний пункт для подальшої відправки до військової частини. Згідно статті 335 Кримінального кодексу, вони підлягають обмеження волі там до 3 років. Якщо проаналізувати минулий призов, весняний, чи були особи, які порушили законодавство про військову службу і яке покарання вони несуть? Ну, скажу, що ухилилося від військової служби порядка 11 тисяч призовників за область. Притягнуто до відповідальності тим, що вручено безпосередньо, наприклад, повістки, що цей для явки у військовий комісар для проходження призовної комісії, порядка 500 чоловік притягнуто до адміністративної відповідальності. А решта призовників просто неможливо притягнути, тому що їх немає на... Для того, щоб притягнути, треба вручити повістку. От ми бачили в сюжеті, проходять призовники медкомісію, чи зараз на Тернопільщині проходять, і скільки вже осіб? Скажу так, що ми говорили про те, що розпочались підготовчі заходи, а вони в вересні місяці, з 1 вересня. От вони передбачають, в тому числі, проходження медичного огляду. На сьогоднішній день пройшло медичний огляд порядка 1500 осіб. Це в районних військових комісаріатах. Безпосередньо вже в нас на збірному пункті в Тернополі проходять контрольний медичний огляд. Ну, вже порядка 150 чоловік пройшли контрольний медичний огляд і отримали повістки для відправки до військових частин. От ми чуємо медичний огляд. Чи в цей медичний огляд включається також оцінка психологічного стану юнака? Чи він психологічно готовий не лише по вікові, а й... Ні, ви все правильно говорите, що це питання в тому, що медичний огляд – це один із елементів визначення ступеня придатності і роду, в якому міг би служити призовник. Медичний огляд плюс морально-ділові якості, фізичний розвиток. Після того виноситься рішення щодо можливого призначення призовника до того чи іншого роду військ. Тут багато факторів враховується. Плюс враховуються фактори сімейного стану, типу, і сімейні побутові умови, які перебувають, які є в наявності призовника на день призиву. От якщо набирається необхідна кількість представників, призовників саме, швидше буде завершена призов? Ні, призив приділений указом президента, він буде проходити по 31 грудня включно. Будуть виносити рішення, якщо навіть ми відправимо ту кількість, яка нам необхідно, та кількість, яка залишиться поза межами тих 500 чоловік, вони будуть просто скасовані рішення і вони будуть викликатися повторно на весняний призив. Тобто більше не буде? Ні. Це... А якщо менше буде? Чи можливо таке? В принципі, менше теж неможливо, що це. За свою працю чи службу в військовому комісаріаті ще такого не було, щоб наша область зірвала планове завдання.
Більше не може бути, тому що цифра затверджена Кабінетом міністрів, і на неї виділяються кошти під то чудово. Ті всі допомоги, про які я говорив попередньо, це все йде за рахунок державного бюджету і на цифру 500. От на завершення, чому потрібно чоловікові призовного віку, в якого все в порядку станом здоров'я, йти служити? Які для нього будуть плюси? Я скажу так, що я особисто, будучи в 6 класі, в мене було прийнято рішення, що я буду військовим ще, в радянські часи, бо я вчився ще в радянські часи. Чомусь так. Зараз я рахую, що нема що дітям чогось там боятися, треба йти служити. Ми бачимо, що держава знаходиться в особливому періоді, в стані війни. Тому я рахую, що придатний мужчина повинен відслужити цих півтора року, віддати обов'язок державі, тому що держава теж на нього затратила енні кошти там, під час навчання, перебування в дитячих садках і так далі. Нема що боятися. Запрошую всіх до військових комісаріатів, на призовні дільниці районів для проходження комісії і винесення рішення для того, щоб це ж не є догма, що пройшов військовий комісаріат і тут же відправили військову частину. Перед тим буде встановлений його рівень придатності до військової служби, рівень освіти. І якщо буде людина мати право на відстрочку, буде надана відстрочка, на звільнення, то буде звільнення. На придатне піду служити до військової частини. Дякую вам за розмову. Нагадую, що ми сьогодні говорили про осінній призов 2019. Нашим гостем був Петро Сирко, заступник військового комісара Тернопільського обласного військомату, начальник відділу комплектування та призову. До побачення. До побачення.